Я не маю права. Я просто не маю права повертатись додому без результатів. Це залежить і від партнерів, і від мене особисто. Для мене дуже важливо всі проведені перемовини, щоб вони закінчувалися результатом. І навіть якщо зараз це звучить нахабно, але це не цинізм з мого боку. Це прагматизм з мого боку. І повірте, вже ніяких емоцій. Ми їх 24 числа рік тому ми їх залишили. Тому ніяких емоцій. Просто прагматика. Нам, щоб вижити, нам треба ця зброя. І я про це говорю. І нам, щоб вижити, потрібні ці гроші. І я не ховаюся за словами, коли говорю, що ми захищаємо спільні цінності. Я так вважаю. І я вважаю гідно допомагати Україні правильно, бо ти допомагаєш і собі. І найголовніше зроби так, щоб ти потім це не зрозумів на практиці. Щоб потім до тебе не прийшли, і ти не захищав себе і своїх людей. Тому дай цю допомогу раніше.